В квартирі, що розташована в будинку по вулиці Історичній, 35А, ремонт йде повним ходом. Сім запорізьких волонтерів у межах проєкту «Бурчик» протягом 2 днів наводитимуть лад в цій оселі. Ми вирівнюємо стіни, потім їх шпаклюємо. Наше сьогоднішнє діло. Завтра ми будемо їх фарбувати. Тобто вони будуть просто крашені стіни. Допомагати тим, хто цього потребує. З таким гаслом запорізькі волонтери вже кілька років займаються вирішенням побутових проблем людей, які до них звернулись. І роблять це безкоштовно. Допомагаємо з ремонтами малозабезпеченим сім'ям, людям з проблемами СЖО, людям з інвалідністю, а також підтримуємо якісь соціальні ініціативи, наприклад, хаби або коворкінги. Цього разу до волонтерів звернулась багатодітна мама. Хазяйка квартири Лілія, вона виховує 3 дітей самотужки і її 2 дівчат з проблемами ДЦП, вони діти з інвалідністю. Ось. Ми вирішили їм допомогти, так як вони є, так би мовити, нашою цільовою аудиторією. Власниця квартири Лілія розповіла, самотужки теж намагалась створити комфортні умови для проживання. Але коштів вистачило лише на ремонт ванної кімнати. Тож нині волонтери роблять косметичний ремонт у коридорі та на кухні. До роботи підійшли відповідально. Ми не можемо нормально стерти цю фарбу, бо вона там занадто добре там лягла. І ми робимо спеціальні отвіри, можна так сказати, щоб шпаклівка лягла нормально. І тому що якщо ми будемо класти її чисто на фарбу, то тоді вона погано ляже і відпаде. Серед волонтерів – люди різного віку та професій. Студенти, вчителі та навіть моряки. Ірина викладає англійську, а в вільний час долучається до соціальних акцій, тож і зараз приєдналась до команди. Я багато чула про діяльність БУРу і мені хотілося долучитися, тому що це дуже класна організація, вони роблять класну справу. І в мене був вільний час, то чому б ні? За цими дверима в кімнаті нині знаходиться власниця квартири Лілія. Вона залишилась там, аби бути разом з дітьми та не заважати. Заходимо туди, щоб поспілкуватись з жінкою. Заходіть! 10-річні Анастасія та Катерина дуже люблять гостей, розповідає їхня мама. Такої кількості, як зараз, давно не було, посміхається Лілія. Тож для дітей це справжнє свято спілкування. Про Бурчик дізналась з рекомендації знайомих. Діло в тому, що ко мені приїжджають, допомагають церкві. Вони вирішили посодействувати. Говорять, може, кого-то знайдемо. І предоставили мені... щоб я зайшла, заповнила анкету. От з їхньою допомогою я обратилась в БУР. Після звернення волонтери стали до роботи менш ніж за тиждень, зазначає Лілія. А ось якого кольору будуть стіни після завершення ремонту, власниця поки остаточно не вирішила. Але впевнена, хоче яскравих кольорів. Серед фаворитів – жовтий. Карина Тімко, Станіслав Росік, ТВ5.